Вихованець Красилівської ДІ США відділення настільного тенісу Сергій Петійчук каже, клубний чемпіонат гравців Суперліги в Красилові для нього подія року. Дуже цікаво, були на такі змагання, це є розвиток також. Я навіть в школу не пішов сьогодні, щоб спеціально прийти на ці змагання. Ветеран спорту Андрій Чумак каже, залишив всі справи і приїхав поболівати за друзів із Бердичева. Я їжджу везде на всі турніри. І тут я сюди приїхав, зараз нахожусь в командировці за границею, спеціально приїхав на відкриття цього турніру, тому що я сам являюсь теж іграком настільного тенісу, ветеранського тенісу. Да. Грають 8 команд, 28 учасників, з яких 17 – майстри спорту, 14 – кандидати в майстри і один – першорозрядник. 15-річний Олександр Малов з Дніпра – теж майстер спорту. Юнак в першому турі змагань переміг луцького суперника з рахунком 3-1. Я з ним грав 5 разів і один раз тільки програв – випадково. Команди змагаються за турнірне становище Національної суперліги від 5 до 12 місця. Ступеньки. Іде регіональна ліга, перша ліга, вища ліга і суперліга. Щоб дійти до суперліги, треба пройти регіональну, першу і вищу лігу. Команди, які будуть посідати перше-друге місце в вищій лігі, на слідуючий сезон переходять в суперлігу. Суперліга – це найвищий дивізіон клубного чемпіонату України з настільного тенісу. Цей чемпіонат проводиться вже більше 20 років, а деякі команди так і не вийшли із регіональних ліг до суперліги. Гравець Дніпра Олександр Малов каже, його команда ще жодного разу не була в призерах, хоча грає в клубному чемпіонаті від початку змагань. Ні, ні разу не були в призах. Максимально це 5-те місце. Киянин Дмитро Дробов, який грає в суперлізі з 15 років і 5 років очолював збірну України, каже, його команда «Фортуна» ставала переможницею таких змагань і виборювала путівки на Єврокубки, де лідирують тенісисти Німеччини, Швеції та Франції, та на Лігу чемпіонів. Там краще – Китай, Японія і Південна Корея. Україна останнім часом виглядає непогано. Наша збірна виступає на чемпіонатах Європи і світу гідно. Вік учасників без обмежень. Зараз ви бачите зустріч між 13-річним тенісистом з Дніпра Нікітою Завадою та його 30-річним суперником. Юнак каже, не раз вигравав у дорослих спортсменів. Було і не раз. Вони кажуть, як він може виграти. Він же такий маленький. А є такі, які адекватно реагують. Олександр Євтішенков, директор Красилівської ДІ США, на базі якої відбуваються змагання, каже, самі звернулися в Федерацію настільного тенісу з проханням прийняти національний чемпіонат з ціллю пропаганди спорту та здорового способу життя серед дітей та молоді. А умови в капітально відремонтованому спортивному комплексі дозволяють проводити і міжнародні змагання. З регіонального розвитку саме було більше виділено 5,5 мільйонів. Приблизно 540-570 тисяч з обласного бюджету і районний бюджет допоміг нам 500 тисяч виділив на реконструкцію цього чудесного залу. Чемпіонат триватиме 3 дні. В неділю до опівдня змагання планують завершити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.